Днями в сесійній залі будинку рад відбулась зустріч міського голови Славути Василя Сидора з учасниками дорадчої молодіжної ради. Її метою стало обговорення стратегічного плану розвитку міста. Зі слів міського голови, владі важливо почути щодо цього думку саме молоді, адже від неї в майбутньому залежатиме добробут і розвиток нашого міста. Якщо ми говоримо про розвиток міста, то нам дуже важливо, щоб сьогодні ці дітки, які сьогодні ще в школі, щоб вони бачили, що через 10-15 років місто буде от так виглядати, але ми при цьому приймали велику активну участь і ми пропонували там дорожки зробити велосипедні максимально, збільшити, проїзди там обмежити, лісові масиви покращити, промислову зону підтримати чи не підтримати, робити екологічне місто, чи зелене місто, чи промислове з інфраструктурою, чи комбінувати це. Отут якраз дуже важливо. До початку обговорення міський голова запропонував учасникам засідання ознайомитись із концепцією і основними положеннями стратегічного планування. Про це присутнім доступно розповіла Галина Дарчик, начальник управління економічного розвитку виконавчого комітету. Що ж до пропозицій, які висловлювались по тому, вони були найрізноманітнішими. Учасники дорадчої ради не оминули увагою жодного напрямку, жодної галузі життєдіяльності міста, а відтак активно висловлювали свої ідеї і бачення з приводу реконструкції центру міста, де хотіли би бачити фотозони для туристів, модернізації громадського транспорту, карет швидкої допомоги, відновлення роботи басейну, облаштування кінотеатру, катка, велодоріжок, зон для активного відпочинку молоді в міському парку культури та відпочинку. Активно висловлювались учасники зібрання і за організацію у місті різноманітних фестивалів та благодійних акцій, до яких обов'язково повинні долучитись підприємці міста. Цілком підтримав міський голова і пропозицію учнівської молоді щодо необхідності якісної організації навчання дітей з особливими потребами, а також побудови нового приміщення для будинку дитячої творчості, який сьогодні заледве вміщає всіх бажаючих там займатись. Детально обговорили і проблемні питання міста, незадовільний стан доріг, безпритульних тварин тощо. Протягом півтори години часу, доки тривала зустріч, міський голова уважно слухав всі пропозиції учнівської молоді і з досвіду керівника висловлював можливі шляхи їх реалізації, а на завершення запропонував предметно обдумати можливість створення у місті дитячої телевізійної студії, робота якої буде спрямована виключно на відображення усіх аспектів життя молоді.